Телеканал КРТ представляє. Ну, дивіться, у нас карантин, да, зараз. Тобто у нас більшість ринків зачинено. Тобто для того, щоб люди, коли вони приходять, відвідують, тобто, ну, щоб вони не заражали один одного. І все для цього робить наші хлопці. Це і пан Кличко, це, в принципі, люди, які замінюють зараз санепідеміологічну службу, яку прибрали, і зараз не зрозуміло, хто за все відповідає, до кого звертатися, якщо щось не так. От. І є у нас столичний ринок. І це якесь чудо просто. Це якесь чудо, це оазіс в пустині. Тому що ця пустеля, ну, ми дивимося, нічого немає, а от столичний ринок працює. І ніхто не може вплинути на те, щоб цей ринок трошки призупинив свою роботу. Бо якщо ми дійсно переживаємо, то давайте всі будемо відповідально себе поводити. З чим це пов'язано? Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що господину меру в голову удареному, і, ну, він же займався боксом, і в голову його били. Просто епідеміологи доложили во всі кармани доклад, що от іменно на цьому ринку коронавірус не розпространяється. Іменно там не розпространяється. Коронавірус не розпространяється в ломбардах. Коронавірус не розпространяється в торговій сеті «Епіцентр». ВТБ, на рынке столичном он вообще не распространяется, но коронавирус крайне опасен, если ты находишься на стадионе, даже если между вами по 100 метров дистанция, на спортплощадке, это просто ужасно, коронавирус распространяется. Не дай бог ты возьмешь с собой погулять с собакой ребенка, чтобы он не заболел рахитом, а получил все-таки какого-то ультрафиолета и выработался витамин D. Поскольку... У нас борются с коронавирусом больше не медицинскими средствами, а я как коронавирусный диссидент, а административными методами. Каждый административный метод порождает коррупционную составляющую. И мы это очень четко видим, когда одни предприятия работают, а другие нет, а объяснить разницу не могут. Вот вам и рынок столичный. Ну почему? Ну, я вижу в этом коррупционную составляющую. Больше никакую я в этом не вижу, поскольку это правовой даже беспредел. Ну, видно, необходимо, чтобы общественность обратила на это внимание. И раз наши националисты, которые обеспокоены здоровьем нации, то есть они велика нация, им не страшна радиация, то есть этим не обеспокоены, видно, не поступила команда от Баканова или Авакова, то мы этим обеспокоимся. И конкретно давайте просто напишем заявление Ляшку, тому, который натурал, и... Вот, і в національну поліцію. Тобто я можу це рахувати як те, що ви цією справою займаєтесь? Давайте ми, да, займемося ми рішенням цієї проблеми. Ну, кому-то ж треба чим-то займатися на карантині.